В цьому відео ми розберемося з примітивами на прикладі куба, трохи полинемо в Legacy Unity та навчимося розфарбовувати куб за своїм смаком. Ви на каналі Edgen Games. Почнемо! Unity може працювати з 3D-моделями будь-якої форми, які можна створити за допомогою програмного забезпечення для моделювання. Однак, існує ряд типів примітивних об'єктів, які можна створити безпосередньо в Unity, а саме куб, сфера, капсула, циліндр, площина і чотирикутник. Ці об'єкти часто корисні самі по собі. Наприклад, площина зазвичай використовується як плоска земна поверхня. Але вони також пропонують швидкий спосіб створення прототипів для тестування. Це те, що пишуть в документації. Однак давайте розберемося більш ретельніше в цьому питанні на прикладі куба. Примітив можна додати до сцени декількома способами. Використати відповідний пункт у меню GameObject, 3D-Object. В ієрархії натиснути правою кнопкою миші та вибрати пункт 3D-Object. Або створити GameObject за допомогою C#. З цим все просто і зрозуміло. Ось так відображається текстура на кубі. Чому саме так? Для того, аби меш обробив усі сторони куба, треба послідовно вказати усі точки для розгортки. Умовно розділимо куб на такі сторони, як front, back, up, down, left та right. Послідовність, яку використовували розробники для куба, це front, up, back, down, left та right. Саме цей напрямок ми зараз і бачимо. Чи можемо ми вплинути на це, чи якось переробити за власним бажанням? Так, для цього нам треба буде створити свою послідовність вершин. Спочатку давайте спробуємо відтворити оригінальну послідовність. Створимо і нам зі сторонами куба. Додамо поле для матеріалу, який будемо використовувати для примітиву. Отримаємо компонент MeshRender, який передамо матеріал. Аби задати вершини, нам треба отримати компонент MeshFilter. Зробимо метод, який буде повертати лист з вершинами. Додамо метод, який буде повертати вершини для конкретного фейсу. Все, що нам залишилося, це задати послідовність для усіх сторін куба. Як бачите, майже на всі сторони текстура додалася вірно. Цей момент колись жер декілька годин мого сну. Чи хтось колись налажав, чи це якийсь прикол, не знаю, але з цим доведеться жити. Для усіх сторін задається по 4 вершини. Для верхнього та заднього фейсу задається чомусь по 2. Ось таким чином. Все, що потрібно зробити, аби перевернути текстуру на площині, це змінити послідовність вершин. Для прикладу, перевернемо в зворотньому напрямку текстуру на фейсах Up та Back. Значення 0 та 1, які я задавав для вершин, то довжина самої текстури. 0,0 – це лівий нижній край текстури, а 1,1 – правий верхній край. Сподіваюся, ця невеличка інструкція заощадить ваш час. За вподобайки та підписки буду щиро вдячний. З вами був Дмитро, до нових зустрічей на каналі Edgen Games.